Новини середи підсумуємо в Подільській панорамі. У студії Олена Кам'яняш і Оксана Фіновська. Вітаємо і спершу коротко про основні теми. Медики проти медиків, або чому звільнили завідуючу відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Старокостянтинівської райлікарні. Червоно-чорні поряд із державним 11 разів на рік прапор національно-визвольної боротьби підніматимуть у Хмельницькому. Новини спорту. Хмельницькі самсонівці вибороли призові місця на чемпіонаті України з рукопашу. Завідуючи відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Старокостянтинівської райлікарні Валентину Поліщук нині звільнили з посади. Її відставки вимагала частина колективу медзакладу сьогодні під час страйку. На думку представника протестувальників, лікаря-анестезіолога Володимира Гавенка, саме через керівника за останні півроку з відділення звільнилися 5 лікарів та 9 медсестер. Вона, каже Володимир Гавенко, тиснула на підлеглих. Екс-завідувачка анестезіологічного відділення Валентина Поліщук звинувачення відкидає. Більше про конфлікт у Старокостянтинівській районній лікарні розповість Юрій Курочка. Близько півсотні працівників Старокостянтинівської райлікарні сьогодні вийшли на акцію протесту. Серед них лікар-анестезіолог Володимир Гавенко. Разом з колегами він вимагає звільнення за відділенням анестезіології та інтенсивної терапії. Вийшли всі завідувачі Старокостянтинівської центральної районної лікарні, хірурги. В зв'язку з тим, що відділення реанімації склалась така морально-психологічна атмосфера, яка привела до того, що з відділення реанімації звільнилося 5 лікарів на протязі півроку. Валентину Поліщук призначили на посаду завідуючої відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Старокостянтинівської райлікарні 2 роки тому. До цього вона більше 10 років працювала лікарем-анестезіологом, розповідає завідувач хірургічним відділенням Микола Гнатюк. Ми з нею довго працювали майже рік, і в нас як-то і проблем не було. А потім що-то в нас зіпсувалися стосунки. В відділенні робили таємне опитування, із 20 голосуючих 18 виступили проти неї. 20 березня відбулося засідання комісії із трудових спорів Старокостянтинівської райлікарні. У протоколі рішення присутні зазначили, що саме їх не влаштовує в роботі завідуючий відділенням. Розповідає лікар-анестезіолог Старокостянтинівської центральної районної лікарні Павло Бігняк. Через недолуге керування, постійні конфлікти та претензії із відділення звільнилося 5 лікарів, анестезіологів та 9 медсестер-анестезисток. Коївся постійний тиск з боку Поліщук Валентини Андріївни на медичний персонал, на середній, молодший медичний персонал та на лікарів. Створена важка гнітюча обстановка, морально всім співробітникам дуже важко. Зазначені претензії Валентина Поліщук вважає несправедливими. Головний лікар півроку не мав за що мене звільнити. В кінці кінців пішов у відпуск. Прийшов його замісник по лікувальній роботі. Сьогодні зачитав мені наказ про звільнення не тільки з посади, але й з роботи. Сказали, що за статтею 40 мене звільнили. Головний лікар медзакладу Володимир Стіхарєв вчора пішов у відпустку. Рішення про звільнення приймав виконувач обов'язки Сергій Чесаков. Я прийняв рішення, звільнив її з посади відповідно до рішення комісії по трудових спорах. Про її кваліфікацію ніякої підстав говорити, що вона якась недостатня чи в мене немає. Але крім, скажімо, фахового рівня є і інші характеристики роботи, якщо вона людина працює на тій чи іншій посаді. Протокол комісії із трудових спорів щодо звільнення працівника носить рекомендаційний характер, пояснює юрист Олег Літвін. Рішення комісії по трудовим спорам було датовано 20 березня цього року. Тому я вважаю, що це безпосередньо мав прийняти таке рішення, дане рішення по даній ситуації головний лікар, це перше. І по-друге, в короткі терміни після винесення даного протоколу. Валентина Поліщук наразі визначається, чи оскаржувати звільнення у суді. На це законом передбачено 30 днів. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Червоно-чорний прапор вивішуватимуть в обласному центрі поруч із державним. Підніматимуть його 11 разів на рік. Таке рішення ухвалили сьогодні на сесії Хмельницької міської ради. Проголосували за нього 33 із 35 присутніх у залі депутатів. Червоно-чорний прапор вивішуватимуть з нагоди дат, пов'язаних із визначними подіями національно-визвольної боротьби та вшануванням пам'яті героїв. Його підніматимуть біля адміністративного будинку Хмельницької міської ради, а також на будівлях, у яких розміщені
розміщуються органи місцевого самоврядування. Рекомендують вивішувати червоно-чорний стяг і підприємствам, установам і організаціям, незалежно від форм власності. Продовжуємо. Під варту взяли групу з 4 осіб, яких підозрюють у пограбуванні помешкань хмельничан. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, особи представлялися працівниками служби газу. Під приводом перевірки газової системи заходили до квартир, викрадали там цінні речі та гроші. Їм інкримінують групові крадіжки у великих розмірах. Якщо вину підозрюваних доведе суд, їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз підозрювані перебувають під вартою. Одночасно рішенням суду їм визначено суму застави в розмірі понад 80 тисяч гривень кожному, повідомила Алла Плінська. Хмельницький – єдине місто в Україні, де працює школа волонтерів. Так стверджує ініціатор цього освітнього проєкту, голова Хмельницької громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк. Зараз, каже, розпочалося навчання для 3-го набору слухачів. А це молодь від 15 до 20 років, яких навчатимуть основ волонтерської діяльності, проєктного менеджменту та розробці власних проєктів. Заняття проводитимуть двічі на тиждень. Тетяна Ворожцова – далі. Владислав Лазуренко – учасник 3-ї Хмельницької школи волонтерів. На першому році, розповідає, учні знайомилися і дізнавалися, що таке волонтерство. Далі, каже Владислав, буде більше теоретичних занять. Там багато було різних завдань, нам розказали точно, що таке волонтерство, показали різні, як би можна сказати, конкурси, для, щоб ми познайомились. А на наступних заняттях, думаю, вже нам будуть все більше розказувати, буде вже більш теорія, мабуть. Всього у школі волонтерів навчатимуться 40 хмельничан. Їх відібрали з-поміж 100 претендентів за допомогою онлайн-анкетування, розповідає співорганізатор проєкту Владислав Гребенюк. Ми відібрали 40 учасників, це конкурс більше, ніж 1-2, тому ці хлопці і дівчата, які позаду мене, вони дійсно заслуговують на те, щоб бути сьогодні на цій школі. Упродовж місяця учасників школи навчатимуть основ волонтерської діяльності, проєктного менеджменту та розробці власних проєктів. Заняття проводитимуть двічі на тиждень. На перших уроках майбутніх волонтерів вчать гуртуватися і працювати у команді, розповідає координаторка Хмельницької громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Олеся Романюк. Я думаю, що їм все припало до душі. Враховуючи те, що цей курс навчання, він несе за собою таке, що людям потрібно виходити з зони комфорту, потрібно багато комунікувати один з одним, виконувати дуже багато практичних завдань, тому більше такі були на командотворення вправи. Взагалі емоцій було дуже багато. Школа волонтерів створена для молоді, яка хоче себе проявити, каже Владислав Гребенюк. За його словами, Хмельницький – єдине місто в Україні, де діє такий проект. Наша школа волонтерів, вона існує в такому форматі тільки в Хмельницькому, це наші напрацювання, тому тільки місто, тільки Хмельницький може пишатися в тої формі, якою вона є, і якою вона вже більше 3 разів була створена в нашому місті. Випускників школи волонтерів, кажуть, її організатори залучатимуть до різноманітних заходів в обласному центрі, а також до роботи з учасниками АТО у шпиталях. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Ви дивитесь «Подільську панораму» і такі теми ще попереду. У пам'ять про 65 тисяч загиблих в обласному центрі вшанували пам'ять жертв концтабору «Шталаг-355». Збалансованість гендерної рівності. У Хмельницькому відкрилась фотовиставка «Чоловічий портрет». Новини спорту. У Хмельницькому відбувся чемпіонат області з легкоатлетичного кросу. Більше сотні хмельничан прийшли вшанувати пам'ять жертв концтабору «Шталаг-355». В часи Другої світової війни він розміщувався на території 19-ї ракетної бригади у мікрорайоні Ракове. За словами провідного наукового співробітника Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергія Єсюніна, під час окупації тут загинули майже 65 тисяч людей. Представник Українського благодійного фонду пошуку «Пам'ять» Анатолій Каназюк, розшуковуючи могили своїх дідів, знайшов і картки закатованих у шталагу військовополонених. У картках є номер шталага лагеря до військовополонених або концтабору. Йому дали найменування «Шталаг-355». Так от, коли в 44-му році визволяли це Проскурів,
25 березня 44-го року. Зайшли війська НКВД. Отут от знайшли останки, так називаємо. В одній братській могилі було 20 тисяч воїнів, а ще в могилах було в общій сложності ще 45. Аркадію Вайнеру 91. У роки Другої світової війни він пережив три нацистські гетто, одне з яких у Манівцях Красилівського району. Про це чоловік розповідає своїм онукам, правнукам і молоді. Щоб вони ніколи не забували і знали, що таке геноцид, слово геноцид, і передавалося з покоління в покоління. Це наш святий обов'язок живих. Перед мертвими. У сервісному центрі МВС у Хмельницькому сьогодні рятували людей та гасили умовну пожежу. Тут відбулось одне із навчань, які надзвичайники краю проводять на об'єктах з масовим перебуванням людей. Як розповів заступник начальника оперативного координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Дідур, за легендою загоряння виникло в архіві на другому поверсі. Рятувальники, що прибули на виклик, евакуювали працівників та відвідувачів з приміщення і взялись до ліквідації умовної пожежі. Усього в навчаннях взяли участь 22 надзвичайників на 5 одиницях пожежної та спеціальної техніки. Працівники в РЕМО показали належну підготовку. Вони дійсно провели оповіщення Державної служби надзвичайної ситуації, дали чітку адресу, дали чітку інформацію про пожежу. Також було організовано працівниками РЕМО оповіщення безпосередньо всього особового складу, який знаходиться в даному приміщенні, проведено евакуацію. Після чого прибули підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій, де була задіяна спеціальна техніка, і також було проведено рятування людей за допомогою автодрабини, було проведено рятування, подача стволів на гасіння пожежі за допомогою трьохколінчатої драбини, а також розгорталися сили засоби для успішної ліквідації даної пожежі. Чоловічий портрет. Під такою назвою у Хмельницькому відкрилась виставка світлин місцевого фотохудожника Сергія Аніськова. На фотопортретах лише хмельничани. До створення такого проєкту, каже автор, спонукала збалансованість гендерної рівності. Роботи у чорно-білому форматі. Всі знімки зняті позастудійно, каже голова Хмельницької обласної організації Національної спілки фотохудожників України Анатолій Іванов. Представлена та частина, яка більше відома як громадські діячі, як творчі особистості. Декілька портретів мені дуже сподобались. Дуже гарної якості ці портрети. Цікава обробка. Обробка цікава. Кураторка експозиції, вона ж єдина жінка у цій портретній галереї, Ольга Нікітіна, запевняє, що у такому чоловічому товаристві їй комфортно. Адже це особистості. Особистості, які через найкращу призму творчості, представлені руками талановитого фотографа Сергія. Тому, власне, чому б не долучитися хоча б своїм обличчям до такого величезного та мистецького бачення автора. По-перше, ідея така, що на портретах зображені хмельничани, перша ідея. Наступна ідея, що жінки наші прекрасні, весна, всі фотографують жінок. Я хотів би, щоб така певна гендерна рівність і вирівняти, показати, що у нас чоловіки теж є гарні. Фотовиставка «Чоловічий портрет» у Хмельницькому кафе «Кодек» триватиме до 2 травня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Виставка робіт майстра народної творчості Оксани Авдикович відкрилась у відділі мистецтва обласної наукової бібліотеки. Як розповіла за відділом Неля Томиля, мисткиня родом із Тернопільщини. З 1995 року викладає у Волочиській дитячій школі мистецтв. Працює Оксана Авдикович у галузі народного малярства, декоративного розпису та сакрального мистецтва. В експозиції представлені 12 робіт. Триватиме виставка до 10 травня. Півтори сотні спортсменів з міст та районів Хмельниччини сьогодні бігли легкоатлетичний крос. Відбувалися змагання в лісовому масиві поблизу Хмельницького. Учасники 6 вікових груп долали дистанції від 500 до 5000 метрів. Старти і фініші бачила Світлана Поробок.
12-річний спортсмен зі Старої Синяви Віталій Ткачук за віковою категорією «молодший кадет» у забігу на 1000 метрів фінішував першим. Хлопець каже, на районних змаганнях бігає зі старшими від себе атлетами, тому сьогодні йому не було важко. Конкуренції, говорить Віталій, йому склав найближчий переслідувач на дистанції його земляк Микола Наконечний. Легко бігти зі своїми роками і показувати добрі результати. Також зі мною приїхав із Старої Синяви Коля Наконечний. То він прибіг другий, то він теж показує досить добрі результати. На обласний чемпіонат з кросу приїхали не з усіх районів, каже президент Федерації легкої атлетики Хмельницької області Олександр Прокопов. Старти, як ми проводимо сьогодні, вони дуже важливі, тому що це є підготовкою до основних змагань, до чемпіонатів України. Кількістю учасників ми, в принципі, не дуже задоволені, бувало і більше. Головний суддя чемпіонату Микола Балицький каже, учасників менше, ніж зазвичай, бо на те є причини. У кам'янчан, які демонструють високі результати в цьому виді спорту, завтра змагання. А кілька інших провідних спортсменів, говорить головний суддя, тиждень тому брали участь у командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу. Ці змагання взагалі проводяться після чемпіонату України. В цьому році був командний чемпіонат. В Одесі проводився. Наша команда Хмельницької області зайняла перше місце. Це великий успіх. Вихованка Полонської спортивної школи Ангеліна Бондар в особистому заліку на чемпіонаті України з кросу була другою. Я бігла кілометр, це було 3:20, але це було з падінням. Це часто так трохи результат поганий. Друге місце. На обласному чемпіонаті Ангеліна мала ту ж дистанцію – 1000 метрів і була першою. Спортсменка каже, регіональні змагання зазвичай виграє. Якщо вважати обласні змагання, то останнє время так. А от на Українах не дуже часто, але стараюсь. 150 учасників 6 вікових груп долали дистанції відповідно до віку і статі – від 500 метрів до 5000. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». Троє вихованців Хмельницької спортивної школи «Самсон Прав» брали участь у чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас» у Запоріжжі. Для 10-річних бійців це були перші змагання, каже їхній тренер Вероніка Оседлевич. Крім того, говорить наставниця спортсменів, український рукопаш «Спас» має дещо інші правила, ніж традиційний рукопашний бій. Тому до призових місць дісталися двоє із трьох учасників чемпіонату. Результати непогані, навіть краще, ніж я очікувала, так як ми вперше виступали по цій федерації. Шувера Ілля у нас трошечки пролетів хлопчик, але нічого, перший раз можна. Божик Дмитро зайняв перше місце, він переміг у трьох поєдинках. Шумейко Максим у нас зайняв друге місце, він теж переміг двох чоловік, але останній бій, так як правила трішки відрізнялись від нашого виду спорту, не можна було бити в захваті. Він, на жаль, наносив ці удари по звичці, як він сказав, і тому останній бій фінальний він програв. І це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь на «Поділля-Центр». Нехай щастить!